Сосни лічбу люблять. Раз на 10 років лісівники, озброївшись спеціальним знаряддям, мають виміряти та перерахувати корінних жителів лісу. У Шульгівському лісництві інженери-таксатори зараз обстежують ділянку, яку засадили понад 20 років тому. Чи задоволені сторожі лісу результатами – далі в сюжеті. На цьому місці у 2009 році сталася велика пожежа, яку гасили кілька днів поспіль. 60 гектарів лісу повністю згоріли. Наново дерева почали висаджувати аж через 3 роки. Робити це доводилось у декілька етапів через погоду та особливості території. Це і досі впливає на висадку. Тут мерзла земля, а через тиждень вже сипучий пісок. Щоб культури прийнялись, повинен бути вологий ґрунт. Тому дуже короткий срок, коли ми можемо садити культури. Там буквально 2-3 неділі. Оце, що ми встигали у вологий ґрунт посадити, ми садили. Це з кожним роком нарощували. 30-40 років знадобиться для того, аби згоріла ділянка повністю відновилась. І це без урахування тих, що вже минули. Проходить лісоупорядкування. Це захід, який проводиться один раз на 10 років. Основне завдання його – отримати матеріали, які дадуть нам змогу планувати свою роботу, проєктувати створення лісових культур, лісовідновлення, це посадка і відновлення лісу. Одна перевірка на 10 років – це норма, каже пан Іван. Він проводить цікаву паралель з людьми. Якщо порівнювати одну і ту ж людину у віці 36 та 37 років, ми майже не побачимо змін. Якщо ж порівняти людину через 10 років, її зовнішній та внутрішній розвиток буде очевидним. Так само і з лісом. Його зміни значні. Були галявини, і ми зараз можемо проїхати і побачити хвойні насадження, уже в мій зріст і вище. Були згарища, які ми прибрали і підготували під заліснення, деякі заліснили це цей період. Можу сказати, що в цьому лісі, де ми стоїмо, що поза моєю спиною, ми тут проводили прохідну рубку, і ми точно бачимо, що ліс є, ніде він не дівся, що лісники його зберігають. Лісовпорядкування орієнтовно триватиме 1,5 місяця. Попередня перевірка показала, поки ніяких заходів проводити не треба. Більшість показників в нормі. Повнота поки що нормальна, відстали хворості дерев немає, сухостої немає. Захворювань теж немає. Головна культура на цій ділянці – сосна звичайна. Вона найкраще приживається. Діаметр я заміряв тут на даний момент 32 сантиметри. Вона чітко відповідає нашій гранатці. Так само 32 і буде записано. Всі отримані дані допоможуть запланувати рубку та висадку дерев на наступні 10 років. Ксенія Семененко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».